далі, в останні дні грудня збираються люди, що є славою та гордістю вуглеводобувної галузі України. Традиційно на урочистих зборах до дня народження підприємства бере слово його керівник. Другий рік війни був важким, напруженим та одним із самих найважчих в історії нашого підприємства. Ну і майже в нашій країні, та і він застосував весь світ. Підприємство, що вистояло минулого року, має плани на рік прийдешний, хоча війна їх підкоригувала. Через збройну агресію Росії шахтоуправління зіткнулося з проблемою реалізації вугільного концентрату. У зв'язку з відсутністю можливості продавати концентрат, нам немає потреби збільшувати видобуток вугілля та проходження гірних виробіток. Всі ми це пройшли, пропустили все через себе. Але виходом з цієї ситуації стало рішення зберегти видобування вугілля на 2024 рік на рівні цього року з виробництвом концентрата 2,8 мільйони тонн та проходженням гірничих виробок 12 кілометрів. На підприємстві, що славиться своїми виробничими показниками та високими зарплатами, знають, що під землею і на поверхні кожен має бути відповідальним. І з таким розумінням стають кращими в професії. Живою премією у розмірі 2 тисячі гривень нагороджується Сирокуров Андрій Васильович. Прежде всего, это в нашей работе это безопасность, которую мы стараемся донести до людей, чтобы они всегда вернулись домой живыми, здоровыми. Ну і отримали достойну заробітну плату. І все вийде у сильних та професійних шахтарів, що вміють працювати і об'єднані в один великий колектив, частина якого боронить Україну, а частина тримає економічний фронт. І кращими гірниками стають ті, хто каже не я, а тільки ми. Ми всі місяці виконували завдання, і цього місяця, грудень місяць, виконали завдання вже сьогодні вранці, 28 грудня ми вже виконали завдання. Начальник дільниці Рупа Олексій. Друга нагорода дільниці Олексія Рупи за друге місце в конкурсі на кращу нарядну. Дільниця підготовчих робіт номер 1 посіла в цьому традиційному для шахтоуправління конкурсі перше місце. Порядок починається з нарядної. Ми вирішили колективом участка почати з нарядної. Зробили ремонт, облагородили нарядну для того, щоб робочому було приємно прийти в нарядну, отримати наряд і вже з нормальним, з хорошим настроєнням опуститися в забой для виконання производственного задання. В гірництві немає неважливих спеціальностей. Тут всі – одна команда, частина одного великого механізму. І від роботи однієї жінки залежить функціонування величезної підйомної машини. У нас не тільки чоловічий колектив, у нас і жіночий колектив. Пускаю в шахту і підіймаю з шахти людей. Опускаємо грузи всякі, вантажі. Майже все залежить від вас. Ну, не все. Ну, залежить багато. Кращий гірник за грошовою премією у розмірі 1 тисяча гривень. Тут завжди вміли працювати, знали, що отримують конкурентоспроможну зарплату, тому і пишаються тим, що є представниками мужньої професії. Дуже горжусь тим, що підприємство нас відмічає подобним образом. Дает нам возможность развиваться, дает нам возможность самореализоваться. Мы как бы стараемся в наше непростое время сделать все возможное для того, чтобы предприятие работало, люди работали. Дільниця Едема Ібрагімова брала участь в підготовці 6-ї лави південної панелі блоку 10, а зараз забезпечує видобувні та прохідницькі дільниці підприємства. Можливо, будуть займатися і підвезенням нового обладнання. Приїхав вже комбайн. Ще один комбайн ЄБЗ-260 фірми «Сані». Це вже другий комбайн на підприємстві, а якщо врахувати ще нашу компанію шахтобудівельну, то у них теж є такі комбайни. Це вже три комбайни, які ми придбали за 23-й рік, і от у 24-му році будемо вводити в експлуатацію. Ось він показав себе з гарної сторони. Той потенціал, який ми заложили на підприємстві ще багато років назад, це комбайни фірми T-Machinery, фірми Joy. Вони мають потужність, запас потужності, що нам зараз дозволяє працювати. Чуєш ми, чуєш ми, на прошлий бізнес.
Шахта – динамічне підприємство. І 2024 рік стане роком підготовки для роботи у 2025-му. Шановні колеги, хочу подякувати кожному в цей непростий час за вашу щоденну працю, за сумлінне ставлення до своєї справи, за мужність і професіоналізм. З нагоди новорічних свят хочу побажати, щоб у наступному році на нашу українську землю обов'язково прийшов довгоочікуваний мир. Сьогодні це головна умова нашого розвитку та стабільної роботи підприємства. Всім працівникам шахтоуправління бажаю міцного здоров'я, бажаю вам і вашим сім'ям мирного неба, благополуччя, міцного здоров'я, шахтарської удачі, добробуту та родинного затишку. Щоб цей рік зачинив двері війни та приніс мирне працьовите життя. Щоб ми знову могли жити, розвиватися та здійснювати всі мрії. Щоб діти ніколи не знали цього жаху. Зі святом, з Днем Шахти, з новорічними святами.